Черевики Solomon Shelter CSWP. Модель має унікальні водовідштовхувальні властивості за рахунок мембранної технології, нанесеної методом ламінування. Водонепроникна мембрана Climasolom Waterproof гарантує не менше 8 годин комфорту в умовах мокрого снігу. Конструкція з проклеєними швами і синтетичними накладками для додаткового захисту гарантує якісну підтримку і охоплення. Флісова утеплююча підкладка. Захисна гумова накладка на миску і п'яті для додаткового захисту. М'яка пружна внутрішня устілка OrthoLite забезпечує додаткову амортизацію і винятковий комфорт. Вона має спеціальну антибактеріальну обробку. Зимова підошва Winter Counter Grip з агресивним малюнком протектора гарантує надійне щеплення.